Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сум.ДПУ онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого понеділка, 26 лютого, під головуванням першого проректора професора Любові Пшеничної відбулося друге планове у поточному році засідання вченої ради Сум.ДПУ імені Макаренка. На початку засідання члени вченої ради розглянули пропозицію щодо висунення кандидата від педагогічного університету на здобуття стипендії Кабінету міністрів України для молодих вчених на 2018-2020 роки. Ним став старший викладач кафедри бізнесу, економіки і адміністрування, кандидат економічних наук Віталій Омельяненко. Кандидатура молодого науковця була одностайно підтримана його колегами. 33 з 33 присутніх членів вченої ради проголосували «за». Перше питання порядку денного – інформація начальника навчального відділу педагогічного університету Людмили Петренко про підсумки акредитаційних експертиз, які були проведені в Сумському педагогічному університеті за останні 4 місяці, та про підготовку напрямів та спеціальностей до чергової та первинної акредитації, що дозволить підтвердити рівень підготовки фахівців державним вимогам. За словами Людмили Вікторівни, з листопада минулого і до середини лютого поточного року 5 напрямків підготовки – туризм, біологія, хімія, географія і історія – успішно пройшли акредитаційні експертизи. Крім того, таку ж процедуру пройшли 12 освітньо-професійних програм різних кафедр структурних підрозділів СумДПУ. На кінець 2018-го запланована акредитація ще 22 програм, за 9 з яких випуск фахівців відбудеться вперше. Перший проректор СумДПУ імені Макаренка професор Любов Пшенична доповіла членам вченої ради про організацію навчального процесу на непедагогічних спеціальностях, а також про зміни у структурі університету. Стосувалися вони коригування у відповідності до закону України про освіту, назви відділу працевлаштування, професійної освіти та додаткових послуг, додаванням до послуг слова «платних». Проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук професор Віталій Шийко, виніс на затвердження членами вченої ради кількох положень про окремі структурні підрозділи університету. Доповів про надання рекомендацій до друку та надання грифу СумДПУ науковим роботам викладачів університету та інформував колег про результати конкурсу посібників, наукових і навчальних робіт професорсько-викладацького складу педагогічного університету. На цьому лютневе засідання вченої ради завершилося, наступне планове відбудеться останнього березневого понеділка. Минулого вікенду викладачі природничо-географічного факультету СумДПУ імені Макаренка провели друге пробне тестування із зовнішнього незалежного оцінювання для старшокласників обласного центру і районів Сумщини. Слідом за навчально-науковим інститутом історії та філософії, який вперше провів подібне тестування для старшокласників декаду тому, природничо-географічний факультет на своєму другому пробному ЗНО зібрав не менш чисельну аудиторію. Ледь не 600 потенційних абітурієнтів з 25 навчальних закладів Сум і з близько 40 з районів області. Перший проректор СумДПУ Любов Пшенична ознайомила учасників пробного тестування і їхніх батьків з історією і потенціалом університету. Декан факультету Геннадій Касяненко детально зупинився на спектрі пропонованих спеціальностей, проходженні практик, перевагах у працевлаштуванні дипломованих фахівців. І якщо минулого року тестування на природничо-географічному факультеті відбулося лише з біології, то цього разу до неї додалися географія і хімія. Зошити для проведення пробного тестування розроблялися викладачами відповідних кафедр факультету у відповідності з вимогами до проведення ЗНО у 2018 році. Вони містять близько півсотні тестових завдань з однією правильною відповіддю, завдання на вибір або завдання на послідовність окремих етапів певного хімічного чи біологічного процесу, а також завдання з відкритою відповіддю, якщо це, скажімо, хімія, де немає жодного варіанту, крім того, який має вказати саме абітурієнт. Для географів дуже важливе знання карт, вміння розв'язувати задачі з демографічними і кліматичними розрахунками. Час на виконання завдання з біології – 120 хвилин, на хімію та географію дають на півгодини більше. Зазначу, що у рамках пробного ЗНО відбулася перша учнівська олімпіада СумДПУ з біології, хімії та географії. Для цього учням треба було за їхнім бажанням
лише здати інструкторам заповнений бланк А для подальшої перевірки і оцінювання вірних відповідей, плекаючи надії, що кількість набраних балів наблизиться до 99 максимальних, що відобразить відповідний диплом. Як і торік передбачені консультації з викладачами по завершенні пробного тестування. Як і торік, будь-кому не відмовлять у допомозі з підготовки до основної сесії ЗНО, яка має відбутися на початку червня. Проведення пробного тестування за технологіями, повними технологіями державного зовнішнього незалежного оцінювання навчальних досягнень студентів ми започаткували минулого року із предмету біологія. Цього року ми розширили свій діапазон і тестуємо дітей з біології, географії і хімії. Маємо надію, що проведене нами пробне зовнішнє незалежне оцінювання дасть змогу студенту, майбутньому студенту, сьогоднішньому школяреві себе випробувати вже безпосередньо у тому середовищі, в якому вони будуть знаходитися влітку. Під час проходження державного оцінювання. Ми маємо надію, що це сприятиме подальшій їхній перспективі стосовно вступу. І особливо хотілося, щоб це був вступ на наші спеціальності. Чи буде традиційним? Безсумнівно. Цей захід буде традиційним. Ми будемо вдосконалювати технології і розширювати географію абітурієнта. Цими днями практичні заняття з охорони природи для студентів двох груп природничого графічного факультету були проведені у формі екскурсії до обласного управління водних ресурсів. Темою екскурсії став стан водних ресурсів та водокористування в Сумській області. Заступник начальника управління Олена Вакарчук ознайомила студентів з основними напрямками діяльності Сумського облводресурсів щодо водозабезпечення області, раціонального використання водних ресурсів, надання дозволів на водокористування у зв'язку з євроінтеграцією України. Завідувач лабораторії моніторингу поверхневих вод та ґрунтів Олена Ярошенко звернула увагу студентів на можливість здійснення ними, а також викладачами природничого географічного факультету, науково-дослідницької роботи на базі лабораторії у рамках нещодавно укладеної угоди про співпрацю між факультетом і обласним управлінням водних ресурсів. У четвер в Сумській обласній філармонії відбулися урочистості з нагоди 40-річчя Навчально-наукового інституту культури та мистецтв СумДПУ імені Макаренка. Звичайно, у порівнянні з майже 100-річною історією кузні педагогічних кадрів Сумщини, 40-річчя одного з його наймолодших структурних підрозділів здаються лише миттю. Втім, вона вмістила надзвичайно багато. Цілу плеяду авторитетних педагогів, яскравих подій, неординарних особистостей, якими пишається не лише Сумщина, а й Україна. Далекий 1978 рік, ваш ректор підійшов перший клас. На цей час був ректором Мочаренка, і при ньому на філологічному факультеті було створено невеличке відділення, музичне педагогічне відділення, яке згодом 1982 році перетворилося в музично-педагогічний факультет. І мені приємно, що цей факультет очолив Ніколай Євстафович Лазар, який сьогодні тут присутній. Давайте його привітаємо. Юрій Олегович згадав основні віхи розвитку колишнього МУСПЕДу. Віддав шану його керівникам попередніх років, які доклали неабияких зусиль для розвитку і здобуття авторитету цього навчального закладу. За словами ректора, на сьогодні в Інституті культури та мистецтв 70 викладачів, з яких 7 докторів наук і професорів, 3 заслужених діячів мистецтв України, заслужений працівник культури і 2 заслужених працівники освіти України. Заслужений майстер народної творчості і народний художник, ледь не півтора десятки членів творчих спілок. Я хотів би сьогодні, перше за все, подякувати тим ветеранам, які сьогодні вже не працюють, але всі ці 40 років працювали, стверджували імідж цього факультету, стверджували імідж нашого університету, нашого міста, нашої області в культурно-мистецькому плані. Подякувати за цю роботу. Тим, хто кого зараз з нами нема, світлої пам'ять і Царство Небесне, тих, хто зараз прийшов на зміну нашим ветеранам, я хотів би побажати і надалі розвивати наш факультет, розвивати наші
колективи, створювати ці колективи. Побільше студентів нам, давайте ми ще готові залучати іноземних студентів до навчання. Я думаю, що кількість буде їх постійно збільшуватись. Що хотілося би побажати? Хотілося побажати, щоб і держава, і ми мали таку можливість покращити матеріально-технічну базу факультету, інструментальну базу факультету. Звичайно ж, за законами жанру від ректора чекали подарунку. Коли той згадав про нього, із глядацької зали лунало «Рояль, рояль». Юрій Олегович не сказав «ні», наголосивши на тому, що це відбудеться вже дуже скоро, а подарунком для естрадних вокалістів Інституту культури та мистецтв став радіомікрофон, якого, як стверджують фахівці, в Україні не було і на Євробаченні. Звичайно, на урочистостях було чимало вітань від керівників області і міста. Посольств Сербії і Китаю в Україні, адже чимало студентів цих країн навчаються в Інституті культури та мистецтв. Найкращі і найдостойніші одержали престижні почесні грамоти з нагоди ювілею. Вітали колег директор обласної філармонії Олександр Даниленко, голова обласного відділення Національної музичної спілки Іван Дейнека, до речі, випускник колишнього музично-педагогічного факультету, і голова обласної організації спілки художників України Іван Гапоченко. Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова представила доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри теорії та методики музичної освіти, хорового співу і диригування Алла Козир, яка вручила директору інституту Олені Устименко-Косоріч пам'ятну золоту медаль Михайло Драгоманов. Вшанували учасники урочистостей велику групу тих, хто творив історію інституту і продовжує творити її сьогодні. Якось некоректно буде називати їх ветеранами педагогічної ниви, бо кожен сповнений сил і творчого неспокою, а відтак до ветеранів їм ще далеко. Святковий концерт – своєрідна родзинка ювілейного вечора. До нього ретельно і наполегливо готувалися, аби вокально-музично-хореографічний постріл був, як то кажуть, у яблучко. За останні кілька років склад усіх без винятку колективів, що беруть участь у подібних заходах Сумського педагогічного університету, значно інтернаціоналізувався. Студенти з Сербії і Китайської Народної Республіки співають українських пісень. Українські дівчата разом з китаянками, об'єднані у танцювальний колектив «Сакура», виконують хореографічну композицію «Перлини Китаю». У виконанні іноземців звучать класичні вокальні і інструментальні композиції. І все це сплетіння кількох культур дає незвичайний колорит кожному подібному святу. Долучилися до участі у святковому концерті і викладачі Інституту культури та мистецтв, лауреати міжнародних і всеукраїнських конкурсів і фестивалів, що мають вищу професійну відзнаку звання «Заслужений». Для молоді це своєрідний орієнтир і неабиякий стимул, коли твій педагог на твоїх очах миттєво стає ще і неперевершеним майстром. Семеро студентів Навчально-наукового інституту культури та мистецтв, учасників святкового концерту, того вечора залишали концертну залу обласної філармонії з дипломами про здобуття магістерської освіти. Катерина Ботічевич, Боян Васіч, Єлена Васіч, Джан Саньюнь, Лун Цюянь, Шишу Чао і Джу Цянь одержали документи про освіту від проректора Сумдепоу Віталія Шийка і директора інституту Олени Устименко-Косоріч. Остання ж разом з вітаннями з нагоди 40-річного ювілею очолюваного нею інституту від секретаря Сумської єпархії протоєрея Георгія Тарабана одержала ікону Божої Матері, яка принаймні до піввікового ювілею кузні музичних, вокальних, хореографічних, мистецьких, дизайнерських кадрів оберігатиме студентів і викладачів від будь-яких негараздів. Дай то Бог! Завершує сьогоднішній випуск програми «СумДПУ онлайн» інформація про здобутки випускників і студентів педагогічного університету на престижних міжнародних спортивних змаганнях. Розіграш Кубка європейських чемпіонок з індерхокею відбувся у шотландському Данді. Сумчанка, сформована винятково з випускниць і студенток Інституту фізкультури педуніверситету, на стадії групового турніру поступилася по 3-4 швейцарському Ротвейс Веттінген і голландському Амстердам, після чого в суху 3-0 переграла гродненського Ритма з Білорусі. З другого місця у групі після голландок команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої вийшла до напівфіналу, де ведучи 3-0 програла 3-4 німкиням з Гамбург.
А от чи за бронзу сумчанки після обміну голами з тим же Амстердам поступилися у серії післяматчевих болітів 1-2. Єдине, що втішає, так це те, що Юлія Шевченко з 8 забитими м'ячами разом з німкеною Катерін Отте стала кращим бомбардиром елітного клубного інтерхокейного кубкового турніру. Традиційний київський міжнародний турнір, присвячений пам'яті видатних українських борців, відбувся минулого вікенду, і участь у ньому взяло четверо випускників і студентів СумДПУ. Дмитро Ткаченко у вазі 79 кілограмів у стартовій сутичці поступився іранцю Махамаду Матагнінья. Олександр Колдовський серед атлетів вагою 125 кілограмів програв грузину Гено Петріашвілі, а у втішній сутичці за вихід до бронзового фіналу поступився Корі Джарвісу з Канади. Ілля Арчая, вага 86 кілограмів, виграв у словака Бориса Макоєва, українця Ніко Сакалая, грузина Сандро Амінашвілі, поступився американцю Річарду Перрі, а у бронзовому фіналі програв поляку Збігневу Матеушу Барановські. Заслужений майстер спорту Світлана Саєнко у чвертьфіналі категорії 76 кілограмів виграла у українки Ірини Пасічник, а у напівфіналі поступилися канадійці Лі Фергюсон. У бронзовому ж фіналі Світлана програла українці Анастасії Шустовій. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій з життя сумського педагогічного. Бувайте!